На часі новини у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Цілодобово продовжують долати наслідки негоди рятувальники області. Про це розповів начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, для відкачування води з підвалів та території домогосподарств рятувальники залучають мотопомпи та пожежні автомобілі. Найближчими днями, як синоптики прогнозують, дощі на території області продовжуються, місцями можуть бути грози. Тобто небезпека підтоплень території на даний час зберігається. Довелося працювати практично цілодобово, відкачувати воду. Залучалися потужні мотопомпи мобільні, а також переносні мотопомпи та пожежні автомобілі. Проблему із затопленням вулиці геологів на речовому ринку у Хмельницькому можна вирішити, збудувавши нові колектори, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Щоб забрати таку величезну кількість води, потрібні великого діаметру колектори. Щоб їх збудувати, відповідно, треба переносити десь кудись якусь частину, мабуть, кіосків, на що навряд чи хтось піде. Там є діючі ливнівки, їх, мабуть, все-таки замало, але вони є. За словами Василя Новачка, ливнівки на геологів не підпорядковані управлінню житлово-комунального господарства міста. За їхнім станом мають стежити директори ринків. Із нового навчального року учні 10-х та 11-х класів можуть вивчати новий предмет – основи сім'ї. Про це повідомила Ірина Вашиняк. Проректор з науково-педагогічної роботи обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. За її словами, програму розробив кандидат філософських наук, експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Адріан Буковинський. Для викладання нового предмету, каже Ірина Вашиняк, в області підготували понад 100 педагогів. За її словами, старшокласникам потрібно готуватись до відповідального батьківства. Школа може багато чого зробити, школа може допомогти дітям сформувати бачення того, як має розвиватися українська сім'я, як має розвиватися українська родина, як підготуватися до створення сім'ї, як підготуватися до народження дітей у цій сім'ї, як їх виховувати. Тому що зазвичай ми звикли до того, що у нас прикладом створення сім'ї є своя власна сім'я, а на превеликий жаль, українські сім'ї не всі можуть похвалитися таким досвідом. Новий предмет не обов'язковий для вивчення. Чи викладати основи сім'ї в школі мають вирішувати керівники навчальних закладів. Для цього їх, а також вчителів, психологів, представників релігійних інститутів, громадських організацій та керівників міст, районів і об'єднаних тергромад запросили взяти участь в обласному форумі «Щасливе батьківство», який відбудеться сьогодні о 10-й годині в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ірина Вашиняк. Наша задача – спонукати громади до того, щоб все-таки такий предмет було запроваджено. Інститут сім'ї не лише в Україні перебуває під низкою загроз, і загрози ці досить суттєві. Дати відповідь на те, як нам реагувати на ці загрози, як формувати відповідальне ставлення до батьківства, як створити відповідальну сім'ю. Саме на це покликаний знайти відповіді наш форум. 4,5 тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні в області здаватимуть математику. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на території області діятиме 21 пункт тестування. Ми розпочинаємо процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Це предмет, який входить до складу обов'язкових в переліку історії України, чи математика виноситься. І це предмет, який займає третє місце по кількості зареєстрованих. Здають завтра різні категорії. Це випускники загальноосвітніх навчальних закладів, випускники коледжів вищої освіти, випускники закладів професійно-технічної освіти і є випускники минулих років. Тобто різні категорії складають ЗНО. Основна проблема є втрата учасниками ЗНО документів, каже Ірина Ковальчук.
Ми радимо звертатися до паспортних столів, до закладів поліції, для того, щоб взяти довідку, яка посвідчує те, що посвідчення особи у вигляді паспорта, воно є втраченим, тому що обов'язково для проходження до пункту тестування кожен учасник зареєстрований ЗНО повинен обов'язково показати сертифікат і посвідчення особи. Тому ця довідка буде можливістю пройти до пункту тестування. Сьогодні о 10-й годині в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбудеться круглий стіл для вчителів-філологів, викладачів української мови та літератури, повідомляє Ірина Вашиняк, проректор з науково-педагогічної роботи, які вивчатимуть методики викладання творчості подільської письменниці Оксани Радушинської. Кафедра теорії та методики суспільно-гуманітарних дисциплін Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти прийшла до висновку, що вивчення творів місцевих авторів, місцевих письменників, поетів є надзвичайно важливим, і твори, написані Оксаною Радушинською, нашою письменницею, волонтеркою, громадською діячкою, є надзвичайно корисні і мають надзвичайно великий методичний потенціал. За словами Ірини Вашиняк, вивчення творчості Оксани Радушинської не обов'язкове, а на розсуд викладачів літератури. Ірина Вашиняк повідомила, письменниця також братиме участь у круглому столі і дала згоду на вивчення своїх віршованих та прозових творів у школах. Як будь-який автор, мабуть, має бути зацікавлений в тому, щоб її твори користувались попитом, щоб вони приносили користь суспільству, особливо молоді. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви побачите у наступних, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре.